Чего ты так боишься? Котёночек. Уже 6 ранку. Я тебе витаю. Днем народження. Я знаю, что ты меня сейчас ночуешь, бо ты сон. Я тебе бажаю всего самого-самого кращого, здоровья тебе и любви зі мною. До кінця нашого життя. Сьогодні будуть подаруночки, але тільки пізніше. Бо ще зараз в 6 ранку я лягав і спать, здаю тобі зміну. Що за крана? Я тебе дуже люблю. Тобі сьогодні 26 років. Сьогодні ти вже дуже взросла дівчинка. Ти вже мама маленького сина. В тебе є син 26 років. Я тебе дуже сильно люблю. Я тебе вітаю з днем народження. Спасибо. Люба, моя, я знаю, що ти зараз нічого не розумієш, но... Чого 6 утра так рано? Ну, сейчас 6 утра, да. Я его не могу никак это... Я его покормил уже, все. Я в 5 встал, нагрев его покормил. Ну, тебе на 9 утра на цей, на... Ну, что тебе, эпиляция, чи как? Эпиляция, блин. Лазерная эпиляция. Лазерная, да. Ну, неси его сюда. Тебе, да, давай? Блин, Люлик, пипец. У нас еще темно. Ребята, ще темно, вже 6 ранку, даже уже більше, десь 10 минут 7 ранку. Це моя іменинниця. Да? Не показувай. Хорошо, не буду. Бачите, як ми перестановку зробили. Убрала сюди, тільки повішали тут. Я лягаю спати. Так закриваємо двері і все, і лягаю. Я це тут буду спати десь до 9 ранку. У бабушки в кімнаті. Мы так с Никой меняемся, а потом будем ей поздравлять. Потом уже подарки буду чуть позже, сейчас мы высыпаемся. Ну, в общем, все, я спать. Привет! Привет! Как дела? Як справа? Ти ж український. Ну то я чую, що я вчу, блін, український. Як діла? Ти що? Я ще ж не прямо... Що за сюржик? Ну, в мене сюржик. Ну що, ти зараз будеш красива? Да, мене зараз будуть красить. Ну все, ти будеш... Какая я щаслива. А ти ж ніколи ще макіяж в житті не робила, так? Ні. Зараз, якщо я маму не погано накрасить, я буду класна. Яна класна. Ладно, я шучу. Це я тобі мотивацію. Кого? Ну ти що, ну давай. Ти що, сама тянула оце все? Да. Я не вмію, звісно, вот эти всі там TikTok, вот эти моменти. Боже мой, я слишком стара для этого. Мне же не 16, а 26. Та я про вітров, короче, щоб було чуть-чуть, хоч прям про вітров. Да, надо стул якийсь, да. Ти диви, який боєць. Тютя прийшла. Да? О, все, сейчас. А він всегда, оце, ти заміти, він навіть коли... На кого він тобі похож більше, на мене чи на Ніку? Так. Зараз. Звалили на Женю. Блін, пипец. А я все на неї, мені кажеться. І всі кажуть, всі. Я маю, блін. Та я не знаю, мені кажеться, що глаза твої. Ну, в усіх глазах. Понятно, що нос там все, але, ну, блін, мені кажеться, що глаза. Не знаю, на жаль. Да? Привет. Жопа. Красивий такий. У мене просто теж син, такий маленький був, так быстро вирісся вообще. Ага, спасибо. Так, і надо стульчик якийсь, щоб високий. Високий? Ну, самий високий у вас є. Котик, а самий високий, наверное, тільки цей. Тільки цей, наверное, високий. Це плохо? Ні, нормально. Прийшла. Для повної радості, щоб він розривився. Телефон? А щоб давій. Розплакався. Ну, якось будеш на руках його, а там, блін, я не знаю. Ну, я можу посидіти його по этот, поки що він нормальний, а там як вибух, ну, я вже не знаю. Можна буде щось такого зробити. Мені подобається, що це таке, серебряне. Да, да. Тобі подобається таке? Дуже красиве. Серебряний. Можна буде ще глітер положити, щоб ще більше блистіло. Я не знаю, я не розбираюсь в цьому. Я взагалі це не шарю, я фіг його знаю. Це капець, я як динозавр, я тебе звичайно. Ну то ти ж ніколи просто не робила. Ти прикинь, вона взагалі, я ніколи взагалі не робила. Ну це було. Ти побачиш, вона зараз мені карандашом губи накрасить, і так казати, о, боже мой, як красиво, я ніколи не красила.
красить? Ні, я ж тінями ніколи не красила за цю стіну. Ти ж представляєш, ну, яка да. Зараз буде, я прям сиду сама часто. Тобі подобається, да, ти потім почнеш одразу сама. Так, потім прийдеться тобі дільний доларний боксу. І тишина. Ну, красиво. Ну, не знаю, це не катить, не знаю. Мені треба конкретизувати. Мені отакі звичайні подобаються. А з чорним тобі подобаються такі? Отакі усі. Отакі мені все подобаються. Більш такі, блін, чим... Не знаю. Ну, дивись. Ну, тобі подобається, коли чорні глаза, і не подобається? Ну, да, непогано. Смокі. Смокі, чорний. Ну, я ж не знаю, як воно буде йти. Якщо буде чорний смокі, то не буде воно стрілки, правильно? Чи ні, видно не буде. Буде просто, типа, як направлення от стрілочки, ну саму стрілку видно не буде. Да, ти ж то, що дивися макіяж, воно не завжди може відповідати там же твоїм глазам. Ну, не так близько. Та ладно, господи. Ну, це ж макіяж. Ну, я ж хочу вже після, коли вже не крокодил. Ну, це косметики, мама не гарює. А на роботу, коли ходила, красилась макіяж чи ні? Чи там не треба було? А зачем? А не знаю, ну блін, як же ж краситься ж. Ну я ж не адміністратором десь працювала, я ж з дітками. Що ж там? Їм не треба, щоб я була накрашена, їм треба, щоб я за нами... Я, наприкинь, вона в дитячому садку робила. Нічого себе, так круто. Вона воспитатель. Чи як ти, не воспитатель, а дивилась за дітьми, коротше. Тобі не скажеш нікому. Я це зараз звучить як комплімент? Или як... Ні, я комплімент. Я комплімент. Ти що? А які должні бути жінки, які смотрять за дітьми? Ну, це такі, щоб вообще... не можна було сказати. Ну, такі сірі мишки. Вообще, взагалі такі, такі. А я біла. Спокійні, такі, вообще, такі. Ти така балакуча більше. А це такі... Дуже спокійно. Друзі, зайшов у магазин, поки Ніку красять, вибираю якесь вино, я не знаю, що взяти, чи шампанське. Бо Ніка каже, я хочу праздник. І це треба робити для неї якийсь праздник, щоб вона вже була шампанське. Її робили макіяж. В общем, зараз для Яни і для неї візьму. Треба вже починати свято, а далі ви побачите, як я поїду по подарунки, які подарунки я їй подарю. Все, чекайте, дивіться відео обов'язково до кінця. Свято наближається, свято наближається. Ура! О, це вам купі. Фраголіно. Да. Вау. Зараз буду розливати. Саме обалдено. Ура! З днем народження! Спасибо, ура! Со старістю. О, проснувся, все. Ти наливати не вмієш, це ж як пиво треба наливати. Це, блін, фраголіно, це шампанське, яке пиво. Піпець. Так воно наливається не отак, або теж під оголок. Ніка, ти зараз сама будеш наливати. Звини. А, ну, да. А мені не взяти, я потім за руль йду. Так тобі треба. Угу. Настав той момент, коли я їду по подарунки. Точніше, їду, ну, по дуже крутий подарунок для Нікусі. Зараз подивимося. Ззаді он все лежить. Всі подарунки. Боже, чуть в аварію не попав. Коротше, кошмар. Знімати опасно. Я вам зараз все покажу. В общем, дивіться до кінця, не переключайтеся. Бігом уже опаздую. У нас уже майже третя година дня. Мені треба забрати дуже щось вкусне, дуже щось зараз. Зараз ви подивитесь, що я думаю, вже багато хто здогадався. Але ждіть основний подарунок, який буде. Дивіться, бо кожне відео дуже цікаве. Яна дороблює Ніки вже макіяж. Перший макіяж у її житті. Прикиньте, сьогодні 26 років, перший раз макіяж. Мені дуже буде цікаво, що з цього вийде. В общем, ждемо обов'язково. Ще докупив два. В общем, збирай подарунки потихоньку. Вже так хочеться все вручити. Це перше день народження, яке ми будемо, о Боже, празнувати з Нікой. Все валиться, ребят. І ще хлисті. Ну, взагалі, буде круто.
Ось всі подаруночки. У нас десь такий дощ, піпець, весь праздник накрився. Я планував дуже приємний подарунок для Ніки і... Тупо пішов дощ, ребят. Я не знаю, це якийсь кошмар. Ай-яй-яй-яй, він все більше і більше йде. Зараз я знаходжусь в дуже офігенному автомобілі. Це подарунок для Ніки. Тут ось уже всі подарки лежать. Зараз вона мене буде чекати. Я вам зараз покажу, на якій я машині. Може хтось догадався, що це за автівка. Дуже крута машина. В общем, їдемо. Ох, ребят, ви подивіться тільки, який це автомобіль. На якому я красавці зараз їду. Ай-яй-яй, я думаю, хтось здогадується, який подарунок я зараз зроблю Ніки. Уху! Ух, мощ! Ох і мощ! Він, блін, тяжелий, йо-моє. Ай-яй-яй-яй-яй. Друзі, який це кайф! Я думаю, ви всі поняли, на чому я зараз їду. Це машина Гелік! В общем, зараз Ніка мене чекає. Вона чекає мене з Давідом, тому що Давіда, ну, нема на кого оставити. Зараз я їй зроблю дуже крутий подарунок. Так що всі ждемо. Де Нікуся? Я вже бачу. Я її вже бачу. Я не знаю, чи заїду я туди, чи не заїду. Катюня моя! Туди підійдеш, я там... Я тобі машину купив. О, вона в шокі. Вона вже в шоці. Де мій кот спрятався? А що? Це мені машина? Да, ти така красива! Привіт! Ти така красива, нічого собі! А давай, мені швидше! Божика, як тебе красиво Яна накрасила, вообще! Тобі так офігенно, йо-моё! Мені, наверное, треба вчитися теж краситися. Ну як? Як тобі цей малий? Це мені? Це тобі подарок. На день народження. А чого бантика нема? Ну, бантик зірвався. Ну що, зачетний? Підожди, я тобі зараз буду дарити подарок. Якщо б білий був, як от це на білому коні приїжджає. На білому коні? Так. Якщо б білий був, то взагалі. Ну ось всі подарки йди. Я не знаю, просто малюк. Не гавкаєш? Ого, а це що, прям все мені? Що? А що так багато? Це всі тобі. Це всі твої подарки. Вау! А що так много? А? На, держи. Ну, що? Ну, я хочу відкрити. Ні, тут, ну, тут мабуть, не треба відкривати. Вже відкриєш. А де твоя машина? Моя помінявся. Тобі цю дарю, а... Поїхали тоді, я тебе повезу. А це ж мой подарок? Ну, а да. Вона на автомате или на механике? Вона, ну тут сложно вообще, тут дуже сложно. Ну, я не поеду, в общем, да? Ну, хотілося б, щоб ти трохи поїхала, але це треба десь это. Це красиво. Дуже красиво. Ну будеш на таке їздити? А? Чи ні? Я хочу білу. Приїдеш в золотоношу, блін. Наєшся, да? Да. Ну так диви, яка ти красива, вообще, вона ти так красиво накрасила. Молодець, Ян. Красиво? Да, дуже красиво, вообще пипец. Ми відфоткались, відснімали відео. Дуже красиво. Ну що робимо? Завозимо подарунки? Такі цвіти. І розові, і такі, прям всі. Давай я тебе, наверное, пофотографірую, може десь. Пофотографірую? Да. А як, я з регіоном. Ну зараз поїхали тоді десь этот... Блін, ну красиві фотки будуть, так? Да? Так, да, дуже красиво. Я просто люблю, у тебе сьогодні день народження. Я хочу, щоб ти була щаслива. Спасибо. І щаслива зі мною була. Так що це всі подарунки тобі, це день народження. Приятно, іди сюди. Спасибо тебе. Катюня моя.
Ну, це любого часу весь макіяж. Красиво, я. Красиво, да. Мне идет. І він даже, вона тобі навіть тон під шию, під цей, прям все она підіграла. Вона дуже сильно переживала. Дуже сильно. Якраз она і прям, під шею. Вона прям говорить, я так переживала, і говорить, я тобі не сказала, але вона дуже сильно переживала і боялась. Вона боїться, що мені не подобається. Я говорю, ні, говорю, все хорошо, все класно і красиво. Вона дуже... Ні, хай не переживає. Сідай, мабуть, назад. А ну, перший раз покатаюсь на гелике. Тут просто Никита каже, я не вбирав, я тут не буду. Да. Ну, салон такий нормальний, перешитий. Давай. О, конфети? Да, ну то не наші. Та зараз покатаюся. Йоху! А то що ж? Ти чуєш? Ухі, блін, красота. Вона какая-то как лошадь. Да, вона дуже мощна. Какая? Ніка, вона дуже мощна. Ти кажеш, що вона даже посильнее, ніж BMW. Та, конечно, ти що? Здесь, блін, 5 літрів. BMW, а я ж не розбираюся. Вона дуже мощна. Ощущаю. Ты чуешь? Она как танк. Да, да, да. Она такая. Дуже, типа, тупо как танк. Все, проехали мы до дому. Девушка, выйдешь, или надо дитину держать? Блин. Давай, наверное, возьму малого. Забирай. Вот, вот, бать, научилась уже. Чтобы открыть гелик, надо нажать кнопку, потом его открывать. Бери еще какие-то там коробки, если сможешь. Я вот такие розовые. Давай. V8, ни хера себе. Моя. Я сейчас я все не бери, сейчас занесем ці, закривай дверь и бегом это. Ключи есть, иди открывай тоді. Ох ты красиво, пипец, такая класс. А ты не хотел со мной выходить? Сейчас будем праздновать день рождения, будем распаковывать эти подарунки. Я сейчас поеду, Нике. Ну, отвезу машину Никите, бо це Никита мені дав. А ми пойдемо з собою пить вино? Не знаю, кот, не знаю, не знаю. І кушать всякі вкусності. Братан, спасибо велике. Дуже дякую, блин, дуже дякую. Ти мене постійно виручаєш, то на білому гелике, то на цьому гелике. Прикольно? Офігенно, офігенно. Ти сказав ребятам, що машинка продається? Ні, ще не казав. Ціна буде саме дешевою в інтернеті. Да? Саме дешево в Україні. А що, ссылку твою оставлять, чи як зробити, щоб, ну, мало ли, а вдруг обращаться будуть? Я ж там создав страничку в інстаграмі «Автосміло», пускай ребята... То може просто я добавлю твою страницу? Добавиш, да. Вона там появиться. Там, кстати, всі машини самі дешеві в Україні. Таких цін нет, реально. Ну, значить, добавиш, а я добавлю, ребят, потому що машини, ну, Никита займається машинами, це ж продає. Тим більше, каже, що ціна сама низька буде. Да, вона, тим більше, наша внешня повністю переодета в 13-й год, ну, по техпаспорту вона 2000-й. Старенькая, ну, внешне красивая. Блин, ну охеренно, пипец. Да? Та ты шо, моя в шоке была. Все, бро, дякую. Давай, тебе, Белыка. Спасибо. Спасибо. Давай, на связи, пока. Пока. Блин, ребят, ну просто круто. Просто дуже круто. Тепер сідаю свою, не знаю, як, блин, сразу на свої їхати. О, боже мой! Вона така маленька. Я вже тут. А? Ну що? Хотіла зняти розпаковку, але ребенок проснувся. Плаче, да? Ну не плаче, але проснувся і почав хныкати, як тільки я його положила. Ну я зараз буду його на руках держати. А держи, а я буду відкривати подарки свої. Да, зараз я сніму куртку, бо я повністю одітий.